Криворожанка Світлана вперше звертається до спеціалістів центру зайнятості. Сподівається, що її вік не засмутить потенційного роботодавця. Готова до будь-якої роботи, говорить жінка. Торгівля вже 62 роки. Ясна річ, це вже і важко, і ніхто ж не візьме, бо до 50 в основному. А так уже хоч прибиральницею, куди вже получиться влаштуватись. Тамара останні 6 років працювала оператором котельної. Ця робота сезонна, а їсти хочеться завжди, жартує жінка. Готова освоїти нову професію. Всі ці тимчасові роботи, якщо вони мені по силам, якщо я розуміюся в них, то я можу за них взяти. Важливо, щоб фізично я справлялася. Розбиралася. Якщо треба вчитися, то я люблю вчитись. Попереду у наших співрозмовниць спілкування зі спеціалістами центру за бажанням відвідання курсів з перенавчання та бесіда з роботодавцем. Це не складна процедура, якщо врахувати той факт, що вакансій для жінок зараз безліч, стверджує заступниця директора центру зайнятості Віта Лобанова. Щодня тут є близько 800 пропозицій з працевлаштування. Війна внесла певні корективи, зазначають у центрі. Роботодавці змінили свій підхід, і вже вакансії, які раніше вважались більше, називаємо так, чоловічими, то сьогодні вони пропонуються для розгляду на працевлаштування жінкам. Наприклад, у нас підприємство, таке як Криворіз залізорудком, пропонував навчити та працевлаштовувати жінок на вакансії водій-навантажувача. Або ж знову чергові підстанції, ті, що мають освіту електричну, технічну, це також зараз пропонується жінкам. Водії різних категорій також пропонуються жінкам з попереднім навчанням. Серед потенційних шукачів роботи і люди з інвалідністю. На обліку центру зайнятості нині перебуває трохи більше 100 людей цієї категорії. У цьому році 20% клієнтів з інвалідністю вже знайшли роботу. Свою роль у позитивній динаміці, вочевидь, відіграла минулорічна постанова Кабміну. Мова про програму, за якою роботодавець, що працевлаштовує людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, має можливість отримати компенсацію вартості облаштування такого місця. У цьому році з новою ініціативою виступила Мінсоцполітика. Там пропонують бізнесу активніше наймати осіб з інвалідністю, жінок та людей старшого віку. Вже підготовлено законопроєкт, який запровадить низку інструментів для заохочення роботодавців. Є дуже багато програм для цього, щоб заохочувати брати саме на роботу і жінок, і людей з інвалідністю. Це, наприклад, компенсація єдиного соціального внеску за працевлаштування соціально незахищених верств населення, до яких відносяться ті особи, які доглядають за дитиною з інвалідністю, виховують одна з безпідпадруга дитину. Далі це компенсація, як я вже казала, для осіб з інвалідністю. Далі це компенсація для тих осіб, які молодшого віку. Похвалилися у центрі зайнятості нововведенням. Це інклюзивний хаб, у якому люди з інвалідністю в очікуванні інформації, пропозиції чи в процесі перенавчання почуватиметься більш комфортно. Програма з підтримки ПРООН дозволила нам обладнати інклюзивний хаб, встановлене програмне забезпечення, програма «Лупа» для тих, хто має вади зору, також в розташовані в друкованому вигляді теки з інформацією про можливість навчання, про можливість відкриття власної справи, вакансії для тих людей, які мають інвалідність. Також ми отримали візочок для того, щоб можна було допомагати маломобільним групам населення і для того, щоб влаштувати повністю безбар'єрний простір. Також, будь ласка, пандус для того, щоб його можна, він не стаціонарний, його можна застосовувати в будь-яких випадках. Єрко Ноненко, Олександр Домашов. Цей день.